Ми в шосте проводимо приватну олімпіаду з англійської мови для учнів шостих класів міста Чернігова. Це така подія, вона дуже популярна вже стала в місті. Запис ми закінчуємо достроково, тому що дуже багато бажаючих. 90 учасників було зареєстровано цього року. Призи – це за перше місце принтер та багато сертифікатів різних послуг та товарів. Це і канцтовари, і спортивні фітнес-сертифікати, і квитки до кінотеатру. Тобто дуже багато. Цього року у нас близько 100 учасників. Це всі бажаючі зареєстровані учні шостих класів. Взагалі діти вже розуміють, що англійська – це перепустка в майбутнє не лише для тих, хто буде напряму пов'язувати своє життя з англійською, тому що англійська зараз потрібна у багатьох професіях, спеціальностях, все це переплітається. Я вважаю, що допоможе їм в майбутньому.